Проект про милосердя має на меті допомогти одиноким стареньким людям, які малорухомі і не виходять з свого помешкання, доставити їм хоча б раз в день гарячий обід. Цей автомобіль непростий, він ще влаштований спеціальним таким пандусом і має місце і кріплення для перевезення людини в інвалідному візку. Тобто, якщо при потребі треба буде десь завезти цю людину, які там привезуть обід, ми зможемо її транспортувати безпечно. Одним з таким аспектом в цьому проєкті зорганізувати жителів міста для того, щоб вони не були байдужі, так як ми розставляємо спеціальні контейнери по продуктових магазинах, де можна залишити якісь продукти тривалого зберігання. І також організовуємо підприємців, які є виробниками чи продають продукти харчування, щоб долучалися, допомагали. І вже на сьогоднішній день близько 10 підприємців в місті долучаються. Це дають сирну продукцію, вершкове масло, питну воду, там ковбасні вироби.